Паралімпійський тиждень розпочався для нашої команди із важкої стаєрської дистанції у лижних перегонах. Про події та емоції на сочинських трасах – сьогодні у нашому щоденнику. Я Світлана Трифонова, вітаю вас. Участь кожного паралімпійця у змаганнях – це складна робота цілого колективу. Тренери, товариші по команді, члени делегації, група сервісу спільними зусиллями допомагають спортсмену пройти дистанцію якнайкраще. Емоційного ж настрою на перемогу додає підтримка вболівальників. Паралімпійські ігри не позбавлені і простих вболівальницьких примхів, адже вболівальників тут дуже і дуже багато. Більшість з них – це, звісно, громадяни Росії, але за олімпійським принципом вболівальники приймаючої сторони намагаються підтримувати різні країни. Найпопулярніше у росіян – не повірите – вболівати за Україну. Все скоро закінчиться, всі ці події, і все буде нормально. Ми все-таки завжди були братські республіки, дружили з країнами, тому це для міру між нашими країнами. Аутентичних українських вболівальників через зрозумілі причини в Сочі, звісно, немає. Тож вітчизняні спортсмени наразі взяли на себе і цю функцію. Поки ти не на трасі, підтримуєш колегу по команді. Так Вовчинський вчора зірвав голос, підтримуючи золоту Павленко. Григорій Вовчинський почав їй кричати. Людочка, ти пам'ятаєш, сьогодні ювілей Шевченко. Ми повинні взяти це золото на честь нашого кобзаря. Серед потоку глядачів на лаурі ми зустріли мешканця гірськолижної Рози Хутор. Наш дебютант Дмитро Кузьмін спустився з гір між тренуваннями, аби повболівати за своїх. Кричимо на трибунах, боліємо, ну, звісно, поздравляємо. Завжди приємно, коли наш спортсмен їде і, допустимо, ще й місце займає. Це дуже добре. На підйомах дуже допомагає. Я іноді не мог перекричати, коли кричав, я не мог їх перекрикувати, щоб він услышав, куди – вправо, вліво. Проте і справжніх вболівальників синьо-жовтої команди нам все ж таки вдалося зустріти. Нету флага. Я хотів купити. Є, дайте мені флаг український. Щоб... Я тільки, смотрите, вот тільки значок купив в Олімпійській дереві. Єдине, що мог там це себе дозволити. Я взагалі корінний київлянин, але зараз живу вже багато років в місті Новоросійське. И поддерживаю своих в Киеве, считаю, что все, что там происходит, это правильно. Я сердцем с вами, кохаю вас. Вы самые лучшие, ребят, держитесь, вы молодцы, то, что вы сделали, это хорошо. Та все ж звична піднесена атмосфера наймасштабнішого спортивного форуму нівельована для наших представників відсутністю рідних вболівальників. Проте кожен спортсмен знає, що коли він виходить на старт, ви вмикаєте телевізор та відправляєте йому з батьківщини безмежну щиру підтримку, що є запорукою українських перемог у Сочі. Сьогодні підтримка нашим спортсменам потрібна як ніколи. Кожен український паралімпієць виходить на старт заради ствердження сили і єдності українського народу. Тож кожна медаль цьогорічної паралімпіади символічна як ніколи. Постійно поруч із вітчизняними спортсменами знаходиться наш кореспондент Дар'я Кузнецова. Зараз вона на прямому зв'язку із Сочі. Дашо, добрий вечір. Тебе там ще не зрахували офіційно до команди? Так, добрий вечір, Світлано. Дійсно, ми з моїм оператором Світланою Коваль постійно знаходимося поруч зі спортсменами. І зараз ми також разом. Біля мене вже сьогодні срібна призерка Паралімпіади у Сочі Юлія Батінкова. Юля, тут Світлана передає тобі вітання і свою підтримку із Києва, що ти їй відповіси. Світочка, большой привіт тобі з Сочі, від мене лично. Скучаю за тобою і дуже рада, що можемо так як-то з тобою пообщатися. Юль, ну вже була бронза, тепер сьогодні срібло. Що далі? Я вже не знаю навіть, що говорити. Я розраховувала на сьогоднішню гонку. І це якесь, не знаю, прокляття якесь просто. Всю дистанцію лідірувати, а потім як-то ніоткуди. Я коли подивилася на табло, я була просто в шокі. Я знала, що я якби подздаю, що це саме вона додає, але я держалася і біжала до останнього. Я біжала, я вже нічого не бачила перед собою. Все время біжала, все время. Всього 3 секунди. Це реально якесь паралімпійське прокляття? Це вже яка паралімпіада? Ти не дотягуєш, ну, буквально так, стільки? Буквально чуть-чуть. Це якийсь... Як, от не знаю, що це таке. Я навіть не можу об'яснити. У мене вже це 11-та медаль. Паралімпійська. Кому-то скажи, ну не повірять. Ну,
ну где золото? То есть я уже, когда мне говорят, надо, чтобы было золото, я говорю, все, дай бог, если так надо, будет золото. Ну, я буду бороться до последнего, буду ходить на трассу с надеждой на победу. Ну, а какая это будет победа, первая, вторая, третья? Я же не знаю, я хочу просто отпустить это золото. Может, оно ко мне тогда само пойдет. І дай Боже, щоб було золото, ми не будемо тобі його бажати, просто будемо сподіватися і поруч з усіма українцями тебе підтримувати. Світлано. Юлія Батенкова поповнила скарбничку української збірної срібною медаллю. А загалом 8 українських паралімпійців вийшли сьогодні на довгу дистанцію у лижних перегонах. Змагання відбувалися у категоріях для спортсменів із порушеннями опорно-рухового апарату стоячи та для атлетів із вадами зору. Про перебіг подій на важкому снігу Сочі дивіться далі. 20- і 15-кілометрові лижні гонки – найдовші і найвиснажливіші забіги паралімпійської програми. Випробування кілометрами не всім виявилося під силу. У хлопців в класі з ураженнями верхніх кінцівок лижа нашого фаворита Ігоря Репчуха вперто не хотіла виносити кондиції виснажливої траси і врешті зламалася. Відтак Репчух фінішував шостим. А Віталій Ситник, перемагаючи судоми, що супроводжували його 20-кілометровий забіг, прийшов на фініш дев'ятим. Судоги хватали на ногах, але я терпів, не сходив, тому що знав, що ми сюди не просто приїхали бігати, а змагатися з суперниками. Тяжкі умови, гори, висота. Дуже, дуже тяжко. За температури плюс 12, вже після першого забігу траса перетворилася на сніжне місиво, що сповна оцінили стаєри з вадами зору. Юрій Уткін та його спортсмен-лідер Віталій Козаков, попри всі старання, так і не змогли перемогти дистанцію, діставшись фінішу четвертими. Двома позиціями нижче розмістилися Ярослав Решетинський зі своїм гайдом Дмитром Куртюком. Небагатий на медалі ранок перевела у срібний полудень Юля Батенкова. Зі старту всю 15-кілометрову дистанцію українка утримувала лідерство. Та як зачаровані, секунди знову побігли не на користь нашої спортсменки на фініші. 3 секунди відділили Юлю від чергового паралімпійського золота. Були всі шанси. Не знаю, що. Я в шокі. Повторює свою паралімпійську історію і ще одна лідерка вітчизняної команди Олександра Кононова. Знову другий паралімпійський старт поспіль Саша приходить на фініш далеко від призів. Таке співпадіння з Ванкувером українка сприйняла з гумором. Може десь погарячилась, може десь не настроїлась, може десь не підстроїлась. Все може бути. Якби цьому об'яснення є, але тільки в мене в голові і більше ні в кого. Зовнішня безтурботність у цьому випадку – доказ того, що наша Саша вже розлютилася. Час чекати на медаль. Адже тепер, окрім самоутвердження, з'явилася ще одна надпотужна мотивація. І ми не просто сюди приїхали подивитися на краєвид сочинський, ні. Ми виходимо боротися і з кожним стартом ми будемо доказувати, що ми краще. І що ми – країна не з тих, хто стоїть на коленях, а горда з піднятою головою. Ми тут як люди, які хочуть зробити українську державу краще, вище, міцніше. Ми змагаємось, ми ведемо свою боротьбу тут, на сочинській землі. Це не політика, це боротьба за мир для людей. Ще один день зимових паралімпійських ігор у Сочі став історією. У загальнокомандному медальному заліку українська команда 7 медалями, 2 золотими, 2 срібними та 3 бронзовими впевнено тримається у трійці лідерів. Сьогодні Німеччина посунула нас на 3 місце, маючи у своєму здобутку лише 3 медалі, але всі найвищого ґатунку. Завтра будуть нові старти і нові перемоги наших паралімпійців. Ми в цьому впевнені. На українських спортсменів чекає біатлонна траса та вогневі позиції на середній дистанції. 12,5 кілометрів у чоловіків та 10 кілометрів у жінок. Будемо вболівати за наших, радіючи перемогам та співчуваючи невдачам. За виступами українських паралімпійців ви можете спостерігати у трансляціях на Першому національному. А ввечері підведемо підсумки дня у нашому щоденнику. До зустрічі!